Привіт! Сьогодні в нас детальний огляд інвертора Power M потужністю 1,5 кВт на 24 вольта. Розберемо його повністю, подивимося, що в нього всередині, з чого він зроблений і головне, чи вартий він своїх грошей. Цей інвертор часто беруть як бюджетне рішення для резервного живлення, квартири, дачі, невеликого будинку або як тимчасовий варіант під час відключень. Так, корпус в нього металевий і такий доволі міцний. Не як фольга, це вже плюс. Вентиляційні отвори є, охолодження активне з вентиляторами. Один на 80 мм, другий на 60 мм. Є кнопка увімкнення. А також є розетка IC Out, чого до цього я ніде не зустрічав. Розбираємо корпус. Відкрили інвертор і дивимось на плату. Всередині одна основна плата без окремих модулів. Компонування типове для гібридних інверторів, таких невеличких бюджетного класу. Всі вузли тут рознесені по функціональних зонах. Починаємо з входу від акумулятора. Слід замітити, що вхід виконаний доволі добре, такими товстими пластиком, рознесено плюс від мінуса, що не всюди роблять і є вірогідність короткого замикання. Біля клем встановлені 3 силові електролітичні конденсатори. Припускаю, що, хоча бачимо, от є місце під 4, але припускаю, що 4 потрібен для 12-вольтової моделі. Це вхідний DC-буфер, який згладжує пульсації струму, компенсує просідання напруги і захищає силову частину при різких навантаженнях. Далі розташована основна частина. Тут встановлено під оцим радіатором 11 транзисторів. Ці транзистори працюють паралельно, вони комутують напругу 24 вольти, формують імпульси і передають енергію на трансформатор. За рахунок кількості цих транзисторів навантаження розподіляється рівномірно між елементами. Трансформатор тут низькочастотний, стандартного розміру для інвертора цієї потужності. Він забезпечує гальванічну розв'язку і підвищення напруги. На платі видно 3 дроселі. Вони використовуються для фільтрації струму. Один по входу, один у силовому перетворювачі і один на виході. Це зменшує пульсації і стабілізує роботу інвертора. Окремо розташований сонячний вхід, ось тут він. У цьому вузлі встановлений один високовольтний конденсатор і 5, от під цим радіатором великим, 5 силових мосфетів, транзисторів. Це DC-DC каскад, який дозволяє інвертору працювати від сонячних панелей і заряджати акумулятор. Але, що цікаво, не дивлячись на те, що на сайті вказано і в паспорті, що в цьому інвертор йде з MPPT контролером, я його тут не бачу. Це швидше зарядка до акумулятора. Якщо хтось бачить тут MPPT контролер, напишіть про це в коментарях, що ви про це думаєте.
Далі йде вихідний інверторний каскад. На двох невеликих радіаторах встановлено 6 MOSFET-транзисторів, по 3 на кожен радіатор. Ці транзистори формують змінну напругу на виході, працюючи симетрично по півхвилях. Уся силова частина встановлена на радіаторах з температурними датчиками. Бачимо, ось вони є. Охолодження активне з вентилятором, який вмикається залежно від температури. Один вентилятор 80 мм, другий 60 мм. Так, підсумуємо. По начинці це класичний бюджетний інвертор на 24 вольти. Він має нормальну кількість силових елементів, реальний трансформатор і базову фільтрацію. Сонячний вхід тут присутній, робочий, але без повноцінного МППТ-контролера. Як можете зрозуміти, зібрати максимум сонячної енергії з панелей з цим інвертором не вийде. Інвертор розрахований на роботу в межах свого номіналу. Для світла, побутової електроніки і простих навантажень він підходить. Для великих пускових струмів і перевантажень запасу тут немає. Воно то витримає, але працювати буде недовго. Окремо про ці вентилятори. Дослідив, хоча тут і написано Super Silent, це не відповідає дійсності. І один Super Silent, тобто супер тихий, вони дуже шумні, і я буду шукати їм заміну. І зроблю про це окреме відео. Замірюю шум від цих кулерів, поміняю на інші і поміряємо, порівняємо. В наступному відео, як і обіцяв, я покажу, яке ж власне споживання в цього інвертора. І як він буде заряджати акумуляторну батарею, якщо в нього прописано заряджати, зрозуміло, 40 А він може заряджати струмом, а розрядка теж тільки 40 А. Якщо це 1,5 кВт інвертор, то мало б бути хоча б 60 А. От. Протестуємо це, а також спробуємо протестувати його на максимальній потужності. Чи витримає він пускові струми. Не забудьте підписатись, поставте лайк, напишіть свої коментарі, що ви думаєте про це начиння. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.